дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Трагічно загинув герой з Волині. На Волині водійка виїхала на бордюр та збила двох людей. Волинське село може потрапити до світового списку кращих туристичних сіл. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 25 травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Боронячи українську державу від окупантів, трагічно загинув відважний воїн України, житель села Велика Глуша Іван Лахай, 1999 року народження. Життя бійця завчасно обірвалося 23 травня 2024 року у Луганській області. Деталі щодо прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Коволі по вулиці Холмській водійка збила двох людей. Автопригода трапилася 24 травня. Про це повідомили у поліції Волині. Відомо, що 45-річна ковальчанка на автомобілі «Рено Меган» виїхала на бордюр та наїхала на двох пішоходів – 58 та 39 років. Постраждалі отримали тілесні ушкодження, а одного з них шпиталізували. Автівку вилучили і вже відомо, що водійка була тверезою. За цим фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Минулої доби до рятувальників надійшло аж 7 повідомлень про пожежі на території області. Зокрема, 24 травня горіла суха трава у Ковелі і Нововолинську, повідомляє ДСНС Волині. Ймовірно, до обох пожеж призвело необережне поводження з вогнем громадян. А о 15:18 надійшло повідомлення про пожежу в господарській будівлі в селі Видричі. Горіння, ймовірно, спричинене влучанням грозового розряду. Вогонь охопив покрівлю. Він поширився всередину будівлі і перекинувся на сіно, що там зберігалося. Не пощадило полум'я і двох свійських свиней, які були зачинені всередині. Крім того, вдень рятувальники разом із сільськими вогнеборцями ліквідували пожежу в хаті Пуцці в селі Милятин Павлівської громади. А надвечір в Любомлі працівники ДСНС приборкали горіння в літній кухні. Обидві ці пожежі, за попередніми даними, спровокувала необережність з вогнем громадян. Колишній священник села Ворона Колодіжненської громади Ковальського району отець Анатолій Яцьків приєднався до ПЦО без громади. Він став першим священником у Ковальському районі, який покинув Московський патріархат. Про це повідомив благочинний Голобського округу Православної церкви України Андрій Сех. Священнослужитель Андрій Сех розповів журналістам видання ВСН, що отець Анатолій вирішив перейти до ПЦО попри відсутність підтримки своєї парафії. Через рішення священника приєднатися до ПЦУ у Московському патріархаті його заборонили. У священнослужінні без права причастя святих хрестових таїнств йому теж відмовили. Державне агентство розвитку туризму направило до World Tourism Organization ООН «Туризм» пакет документів 5 українських сіл, які в майбутньому можуть включити до переліку «Кращі туристичні села» 2024 року. Серед них – село Олика Луцького району Волинської області. Волинське село внесене до списку історичних населених місць України і може похизуватися аж 10 об'єктами історичної спадщини, один з яких – середньовічний замок князів Радзивіллів. Включення українських селищ до цієї світової мережі гарантуватиме не тільки увагу мандрівників з усього світу, а й дозволить їм розраховувати на менторство та фінансову підтримку іноземних донорів, які займаються просуванням туризму як рушійної сили розвитку сільської місцевості. Також до цього списку увійшли села Ворохта, Зелений Гай, Кваси та Урич. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його з інформації про наслідки атак російської армії на мирні українські міста та села. Так, у ніч на 25 травня через влучання у Слобідському районі Харкова був частково зруйнований ліцей.
Мер міста Ігор Терехов повідомив, що внаслідок влучання ракети С-300 зруйновано майстерню освітнього закладу, 31 автомобіль. Частково зруйновано основну будівлю закладу, вибиті шибки у кількох багатоповерхівках навколо. Постраждав і супермаркет поблизу. Інформація щодо загиблих та поранених, на щастя, не надходила. А вже вранці 25 травня російські окупанти вдарили кабами по передмістю Харкова. Ігор Терехов уточнив, що прильоти були у дуже близькому передмісті. Голова УВА Олег Синігубов підтвердив, що окупанти вдарили по населеному пункту Харківського району. До влади надійшла інформація про пораненого чоловіка. А вже в день 25 травня російські війська завдали авіаудару і по Куп'янську-Вузловому. На жаль, поранень зазнали 5 людей. Про це повідомив очільник Харківської УВА Олег Синігубов. За його словами, росіяни завдали удару керованою авіабомбою. Окрім 5 поранених, відомо про пошкоджений внаслідок атаки автомобіль екстреної медичної допомоги та одне цивільне авто. Інші деталі щодо атаки з'ясовують. У тимчасово окупованому Криму ранок 25 травня став дуже спекотним. Місцеві повідомили про вибухи і дим в районі військового аеродрому Саки, де базується 43-й винищувальний авіаційний полк росіян. На озброєнні у нього бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30. У районі Новофедорівки в Криму також зійнявся дим. Дорогу між Саками та Євпаторією перекрили. За одними даними були прильоти, а за іншими нібито загорілося котеджне поселення, а вибухали балони з газом. На Закарпатті двоє чоловіків напали на прикордонника, відібрали в нього зброю і втекли в Румунію. Як повідомляє журналіст Віталій Глагола, інцидент стався на ділянці відділу прикордонної служби «Ділове» та «Богдан». Прикордонний наряд, який реагував на спрацювання сигнальної міни, зазнав нападу з боку порушників кордону. Після виявлення двох чоловіків поблизу кордону прикордонник здійснив два попереджувальні постріли у повітря. Однак, замість того, щоб зупинитися, порушники напали на прикордонника та відібрали у нього пістолет «Форд 12П». Журналіст додав, що порушники здійснили 5 пострілів у бік прикордонника, але, на щастя, вони не влучили. Їм вдалося втекти зі зброєю, а на момент прибуття підмоги порушники вже перетнули державний кордон України. Триває розслідування цього інциденту. Українські захисники 25 травня знищили 8-й російський літак за 20 днів. Це були бійці 110-ї окремої механізованої бригади, і це черговий російський штурмовик Су-25 на їхньому рахунку. Про це повідомив військовослужбовець Сергій Ісаєв. «Восьмий пішов», – написав він. За інформацією військового, борт був збитий на Покровському напрямку. Наразі офіційного підтвердження від Генштабу немає, однак ми очікуємо. Громадська організація «Спільнота Оленівки» закликала президента України, очільника ГУР, Офіс президента та інші державні органи обмінювати зрадників і колаборантів на поранених військовополонених під час теракту в Оленівці в ніч на 29 липня 2022 року. За даними організації, близько 120 поранених тієї ночі досі утримуються в полоні. 59 з них важко поранені, але про більшість з них немає інформації вже понад рік. У зверненні родини військовополонених просять обміняти В'ячеслава Богослаєва, Нестора Шуфрича, Павла Мерседеса Лебедя, а також священиків Московського патріархату на українських воїнів. Марія Алексієвич, дружина важкопораненого під час теракту бійця бригади «Азов», у коментарі «Українській правді» зазначила, що такий механізм обміну необхідно використовувати і пропонувати російській стороні тих, хто може бути їм корисний. Також спільнота просить МЗС України долучити до такого обміну країни, які вже брали участь в обмінах. Це Туреччина, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. І до новин світу. На вулицях грузинської столиці Тбілісі тисячі людей вийшли на протести проти вже ухваленого закону про прозорість іноземного впливу. Грузинське видання новини Грузія 24 травня ввечері повідомило, що люди вже вкотре зібралися на площі Свободи та рушили звідти до будівлі Міністерства внутрішніх справ, дорогою зупинившись біля офісу керівної партії «Грузинська мрія». Протестувальники традиційно принесли прапори Грузії та ЄС, побільшало також прапорів США. На вулицях Тбілісі зібралося сотні тисяч людей.
Окрім протесту проти ухваленого закону, учасники акції протестували також проти жорстких дій поліції під час попередніх протестів і висловлювали солідарність із затриманими і постраждалими. До ходи також долучилися правозахисні, студентські та викладацькі спілки. Акцію вже назвали найбільшою за увесь час протестів. Досі такою вважався протест 11 травня, прямо перед голосуванням за закон у фінальному читанні. Відомо, що президентка Грузії ветувала ухвалений проросійський закон про іноагентів, але парламент може подолати її вето. Країни Балтійського регіону домовилися про створення «стіни дронів» для захисту своїх зовнішніх кордонів за допомогою безпілотних літальних апаратів. Міністерка внутрішніх справ Литви Агне Білотайте зробила цю заяву після зустрічі в п'ятницю в Латвії зі своїми колегами з двох інших країн Балтії – Польщі, Фінляндії та Норвегії, пише «Європейська правда». Дрони та інші технології будуть використовуватися для захисту кордонів цих країн від провокацій з боку недружніх країн і для запобігання контрабанді. Литовська міністерка не змогла сказати, коли ідея буде реалізована, але зазначила, що стіна дронів може бути створена коштом ЄС. Міністри також домовилися організувати спільні навчання з евакуації в країнах-учасницях. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що їхній агент знищив релейну шафу на залізниці в російському Ярославлі, що призвело до неполадок у роботі найближчої залізничної станції «Полянки». Партизани пояснюють, що Ярославль – це дуже важливий логістичний вузол, який росіяни використовують у військових цілях. Завдяки успішній диверсії партизани ускладнили транспортування продукції військового призначення таких компаній, як Ярославський радіозавод, Рибінський завод «Сатурн», Конструкторське бюро «Луч» та інших. А теж пише, що до лав їхнього руху приєднуються все більше росіян. Вони активно борються проти існуючого рашистського порядку в їхній країні. Партизани готують ще десятки нових операцій, які наблизять кінець путінського режиму. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!